Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Після того, як в Польщі сталася трагедія в селі Пшеводо, яке розташоване неподалік кордону України, впала ракета та вбила двох людей, в Німеччині вирішили посилити протиповітряну оборону Польщі і доставити два комплекси ЗРК «Патріон». Два комплекси – це означає дві батареї, точніше, це означає від 6 до 12 так установок цих американських ЗРК. Втім, міністр оборони Польщі Блащак, пан Блащак, так заявив, що краще, якщо б ці патріоти передати Україні і поставити їх в західній частині. На це відгукнулась міністр оборони Німеччини, яка заявила, що це можливо, проте все-таки треба говорити з представниками НАТО, адже все-таки їм вирішувати. Генсек НАТО Єнс Столтенберг, в принципі, натякнув, якби що не проти, аби патріоти німецькі стояли на кордоні України. Втім, все-таки, знову ж таки, треба сидіти і думати про це. Тож, чи таким чином посилять протиповітряну оборону України, говоримо з військовим експертом Олегом Ждановим. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю. Насамперед, чи все-таки ми отримуємо ось ці німецькі патріоти? Чи можемо розраховувати на них? Ні, я думаю, що ми їх не отримуємо і не варто на них розраховувати. Дивіться, справа у тому, що Єнс Столтенберг – це політична фігура. Він не приймає військових рішень. Це перше. І друге, для того, щоб нам передали зброю, треба, щоб виробник цієї зброї дав згоду на її передачу. От коли Сполучені Штати, а це суто їх комплекс, погодяться і скажуть, так, ми не заперечуємо, щоб комплекс було передано Україні, повірте, він за тиждень з'явиться на теренах України. Зрозуміло. А чи ми можемо розраховувати на посилення нашої протиповітряної оборони від Заходу якимись іншими, скажімо там, ЗРК, якщо не патріотами, то якими? Дивіться, ми ще не вибрали ті обіцянки, які були надані раніше. До речі, я нагадаю, що у нас тільки два комплекси на САМС прийшло, а повинно бути шість, ще чотири на підході. І ще два комплекси «Іріс-Т». У нас один отримано, і ще там три повинні бути вироблені до кінця року і передані Україні. Так що, так, дійсно, ми отримуємо підсилення нашої протиракетної оборони в вигляді цих комплексів. Будуть ли нам передані ще якісь комплекси? Думаю, що так. І Hawk нам буде передавати Іспанія і Великобританія. Можливо, ще якісь комплекси, не такі вже сучасні, але більш-менш ефективні, можуть бути передані. Наважаться Сполучені Штати надати нам напряму комплекс Patriot або комплекс Shad? Це дуже важко сказати на сьогоднішній день. Чи коли ми отримуємо всі ці комплекси, чи ми можемо говорити, що небо таки буде закрите і ось ці масовані ракетні удари будуть, в принципі, уже ні про що? Так сказати неможливо. Справа у тому, що 100% гарантії не дасть вам ніхто. Але я скажу так, що якщо ми підвищимо вирогідність збиття російських ракет хоча б до 90%, то тоді так можна казати, що ці масовані ракетні удари будуть не про що. 10% ракет вони не принесуть тої шкоди, яку можуть принести 20 або 30% ракет, які сьогодні долітають до цілей при здійсненні таких масованих ракетних ударів. А взагалі, чи буде тоді зміст Росії витрачати дорогоцінний ресурс, так, оці ракети? Розумієте, Російська Федерація ніколи не діє в логіці подій. Uh-huh. Ніколи. От не можна передбачити, коли ти починаєш щось аналізувати і будувати якусь модель, то Росія зробить все навпаки. Тому вони не рахують кошти. Все для перемоги, вплоть до зради. Це на мій погляд такий девіз Російської Федерації. Тому рахувати ракети, скільки там ще залишилось, і чекати, коли вони залишаться. Рахувати гроші, що Росія там витратила мільярд на
ракетний залп по Україні. Це марна праця. Вони з такими речами не рахуються. 50, було 30 тисяч вбитих, для Росії нічого не змінилося. 50 тисяч вбитих, нічого не. Сьогодні 85 тисяч вбитими, і нічого не міняється. Путін каже, треба другу хвилю мобілізації. От вам відповідь на це питання. Пане Олеже, ви тільки що говорили про рахування ракет. Цього тижня і офіційні джерела, «Українська правда» писала, що в Росії залишилося 2-3 таких кількості ракет для 2-3 обстрілів масованих. Чи, в принципі, загалом є в Росії ракетний голод зараз? Ні. Немає ракетного голоду, я не бачу, щоб він був. Є закінчення окремих типів ракет. От принаймні ракети «Калібр» для комплексу «Іскандер» сухопутного, їх вже немає. І ми вже там місяця три вже не спостерігаємо їх пуски. Крилатих ракет до комплексу «Іскандер» теж немає. Балістичних ракет стали використовувати набагато менше. Це говорить про те, що вони може вже там підходять до свого логічного завершення. Але коли потрібно, бачите, Росія спроможна зібрати залп під 100, під 80 ракет і здійснити його одноразово одноразово за один день. На сам кінець хочу звернутися знову ж таки до патріотів. Ви казали, що цього разу ми їх не отримаємо, а загалом ми можемо розраховувати рано чи пізно все-таки ЗРК «Патріот» мати? І чи потрібні вони нам будуть? Так, це перспектива. І вона дуже чітка і дуже зрозуміла. Я думаю, що рано чи пізно, скоріш за все після закінчення цієї війни, з'явиться «Патріот» на території України, і не тільки Петріот з'явиться. Справа в тому, що рано чи пізно НАТО буде змушено прийняти нас в єдину систему протиракетної оборони. Чому? Тому що наша країна в даному випадку може виступати первинною зоною ураження або зустрічі російських ракет з території Росії, які будуть летіти принаймні в бік НАТО. Дуже дякую вам за розмову. Про посилення протиповітряної оборони України та про можливу передачу американських ЗРК «Петріот» говорили з Олегом Жданом, військовим експертом. Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.